Учасники скандалу за участі поліції та бійця АТО привселюдно розповіли свої версії конфлікту. Дмитро Міхалець та Іван Чайковський зустрілися з пресою та громадськими активістами. Їхні історії не змінилися. Ветеран каже, що Міхалець жбурнув його на землю, а очільник франківських копів це заперечує. Мовляв, просто намагався за руку вивести його з кабінету. Боєць хоче вибачень, а от Міхалець думає, щоб найближчим часом встановити у своєму кабінеті камеру відеоспостереження. Ще раз наголошую, в даній ситуації я вжив адекватних заходів для припинення емоційної розмови нашої, емоційного конфлікту. З людського боку, я відверто ставлюсь з великою повагою до учасників АТО і дійсно, хто воював. В мене мої керівники безпосередньо в Києві, герої, яких я поважаю і шаную. І мені неприємно бачити, коли саме цим статусом хочу спекулювати. Я взяв ці документи в руки і вийшов з кабінету. І так все закінчилось. Я чекав майже сутку, щоб Міхалець, прийшли йому нерви, це все, щоб він вибачився. Не в річ в синяках, розумієте, а річ в людській повазі і гідності, розумієте. Я і громадянин України, якби не був. І всіх людей треба поважати. Розсудити учасників конфлікту намагалися і юристи. Насамперед запевняли, що Міхалець не мав права навіть брати бійця за руку, адже той інвалід. А щодо таких людей застосовувати заходи фізичного впливу копам заборонено. Де юре, якщо пан Іван наголошував, що він є інвалід, то у працівника поліції вже мало б відкластись в голові про те, що не можна застосовувати заходи фізичного впливу, навіть взяти за руку. Це вже є дія. Зустріч тривала більше години. Наприкінці її модератори запропонували учасникам конфлікту потиснути руки, аби не дискредитувати ні поліцію, ні ветеранів АТО. Та привселюдно цього так і не сталося. Нагадаємо, дізнатися, на чиєму боці правда, має обласна прокуратура. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.